60 мільярдів кубометрів газу – стільки Росія продавала за рік Європі. Тепер, коли основні газогони підірвані і постачання знижено у п'ятеро, час від часу тиску у трубах не витримують гілки всередині РФ. І там ось так палає. Це газогін із Західного Сибіру до Європи, який прямує через Україну до Угорщини. 20 грудня під час обслуговування у Чувашії труба спалахнула. Місяцем раніше через розгерметизацію горіла гілка поряд із Санкт-Петербургом. Путін тим часом узяв курс на Китай. Днями запустив онлайн із бункера нове родовище, де видобуватимуть пальне для китайської труби. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите пуск Кавыктинского месторождения и магистрального газопровода Кавыкта-Чиенда. Начинайте работу. Китаю Росія продає газ з 2019-го – 10 мільярдів кубометрів на рік. І має ціль збільшити цю цифру до 38 за наступні два роки. Новими трубопроводами розживається і Європа. Так, наприклад, у Болгарії в жовтні відкрили гілку, що транспортує газ з Азербайджану. Цей трубопровід кардинально змінює правила гри, як для Болгарії, так і усього ЄС. І це означає свободу. Свободу від залежності від російського газу. Через нову трубу Болгарія закрила третину своїх потреб у газі. Ще торік країна купувала газ практично лише в Росії. Минулої весни, відмовившись платити «Газпрому» у рублях, Софія залишилась без російського пального. Ми диверсифікували постачання газу, маючи 95% залежності від Росії, до нуля за два тижні. Якщо Болгарія змогла це зробити, це зможуть зробити всі. Зараз Болгарія домовляється про постачання газу з Туреччини, а Туреччина тим часом домовляється про власну знижку на газ від Росії. Хоче брати його із 25-відсотковим дисконтом та можливістю відтерміновувати оплату на рік. Тобто Анкара зможе торгувати російським газом з Європою дешевшим. Ми зробили великий прорив із Туреччиною на зустрічі Радєва та Ердогана. Болгарському президенту вдалося домовитися про повну зміну їхньої позиції щодо нашого партнерства. Мова про використання турецьких терміналів зрідженого газу. Ми ведемо переговори на 1 мільярд кубометрів. Це ще 30% від наших потреб. Йдеться про 13-річний контракт за дуже вигідними цінами. Дуже вигідні ціни для покупців, очевидно, будуть дуже невигідними. Вигідними для продавця Росії, яка мусить хоч якось позбуватися вибухонебезпечного пального. Звісно, у ситуації дефіциту газу страждають і країни Євросоюзу, але назад шляху немає. Брюссель узяв курс на енергетичну незалежність від Москви і стає усе ближчим до своєї цілі. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».